Новий спосіб вирощування розсади огірків. Маємо травень 2020 року, весна дуже холодна. Ми огірочки посіяли в паперові рушнички, завернуті в клійонку. Так воно виглядає, стоїть в воді. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Буквально 5 днів і ми вже маємо таку розсаду. Тепер її треба пересадити в мішочки. Ми витягуємо. Тут видно, що вона у нас розсада є. І починаємо розкривати. Ось розкриваємо. Як бачимо, огірочки сформували довгі корінчики. Ось. Тепер беремо і зриваємо листочки. Ось такі в нас має корінчики розсада. Якщо подивитися, ось корінчики. Ось огірочок за 5 днів готова розсада. Тепер ми його пересаджуємо вже в горщичок. Ось. Я був трошки більше там ямку в землі. І садимо. І відразу поливаємо. Полили. Виходить, що можна за 5 днів дуже швидким способом виростити розсаду огірочків. Потім ще 2 тижні на фуршечку і висаджуємо на город. При умові, коли весна дуже холодна, люди вже по 3 рази пересаджували огірки. Це дуже дієвий спосіб. От ще розвертаємо і дивимося на наші огірочки. Нехай нам все гарно робить. Боже, допомогою. Слава Ісусу Христу!